Онлайн-шоурум «Фама» презентує кришталевий камінний годинник «Шарлот» від «Роял Бакінгем». Виріб ручної роботи має неповторний елегантний вигляд та чудову якість. Розкішний предмет інтер'єру та функціональний пристрій виготовлений зі справжнього кришталю. Годинник постачається у фірмовій подарунковій коробці темно-синього кольору. Справжній витвір мистецтва стане окрасою вашого будинку. Тож замовляйте унікальний презент для дорогої вам людини в нашому інтернет-магазині й даруйте незабутні враження.